«Паразити свідомості» від Ольги Ломаки вже у Києві. Днями британська художниця українського походження презентувала свою нову виставку. 12 живописних картин – це проект, який досліджує проблеми, з якими зіштовхуються люди. Роботи художниці нагадують колаж чи навіть декорації на театральній сцені. Також була представлена і колекція світшотів від Ольги. Я нарисувала, тому що я вдохновилася фантастичним романом Колина Уилсона, написала серію картин на тему паразитів сознання. А після цього, коли я вирішила створити свою собственну колекцію світшотів, тому що я вважаю, що мода немножко розмивають індивідуальність. Персональна виставка пройшла в одній зі столичних галерей. Привітати володарку пензля прийшли представники шоу-бізу, колекціонери, редактори глянцевих видань та арт-критики. Підтримати художницю приїхала її давня подруга Софі Еліс Бекстор. Британська виконавиця вже не вперше в Україні і рада, що її запросили на цей перформанс. Так, звичайно, тут досить багато картин і мої очі просто розбігаються. Та я гадаю, що ось та рожева із Хью Хефнером гарно би вписалася у мій домашній інтер'єр. А ось вітчизняні зірки про Ольгу Ломаку мало що чули та не могли оминути своєю увагою гучну піар-кампанію. Проте, завітавши на виставку, ані на хвилину не пошкодували. Колекція робіт вразила багатьох прискіпливих критиків та просто любителів усього красивого і незвичного. Більше того, у декого навіть з'явилося бажання придбати її роботи. Тож Ольга поїде, а її дітища залишаться в Україні. Я слышала. Ты слышал про Ольгу? Да. Ну, я слышал недавно совсем. Если честно, не буду врать. Я люблю творческие вещи. Я не уверена, что все гости увидели то, что увидела я, но очень крутая презентация. Сделали они такой мини-фильм, рекламный ролик, где показано о том, что она и художница, и дизайнер. «Паразити свідомості» – це експеримент художниці зі свідомістю глядача. Тут усюди символи. Дерева – наші думки, а персонажі – символи вірусів та паразитів. Художниця каже, що не планує зупинятися і наразі готує відкриття ще однієї виставки.